Поліцейські затримали 28-річного раніше судимого іноземця, який 29 квітня на Єфімова відібрав у 56-річної одеситки золотий перстень. Жінка каже, що незнайомець погрожував їй пістолетом. Поліцейські затримали фігуранта відразу після того, як він устиг вкрасти з гаража мобільний телефон. Пізніше з'ясувалося, що до цього чоловік намагався відібрати сумку 16-річної дівчини, але злякався перехожого і утік. Фігурантові повідомлено про підозру за частиною 3 статті 185 «Крадіжка», частина 1 та частина 2 статті 187 «Розбій» Кримінального кодексу України. Суд же обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.